Ранку бойовики атакували українські позиції. Це були не просто обстріли з великого забороненого калібру, а спроба справжнього прориву лінії фронту одразу біля кількох населених пунктів. Незаконні збройні формування ОРДЛО відкрили артилерійський вогонь зі всіх систем по позиціям 72-ї і 93-ї окремих механізованих бригад. Дану інформацію, з близько 5:30 до 10 години російсько-окупаційні війська випустили близько 70 мін 120-го та 82-го калібрів, здійснили 30 пострілів з танку, активно застосовували гранатомети різних систем та стрілецьке озброєння. Під вогневим прикриттям російські окупанти перейшли до активних наступальних дій та здійснили спробу просування через лінію розмежування. Напад тих штурмових груп відбито. І зав'язався бій в основному на спостережному посту, він так називаємо баня, 72-ї окремої механізованої бригади. Ми дали адекватну відповідь також зі всього озброєння. Наступ бойовиків на Луганщині близько 5 ранку в районі Золотого 4, Оріхова та Новотошківського ворог відкрив вогонь із далекобійних важких гармат, мінометів і танків. Під прикриттям вогню вперед висунулись штурмові групи ворога. Через вогневий натиск наші вояки змушені були полишити опорники і відійти, щоб запрацювала у відповідь наша артилерія. Бій тривав понад 5 годин. Ворога вдалося зупинити, але ціною життя нашого солдата і ще четверо бійців поранені. Кримське, Новотошківське, Оріхове і аж туди далі, до Золотого. Усе під щільним вогнем противника. Російсько-окупаційні війська розпочали обстріл о 5:15. З мінометів потім підключили важку артилерію. Боєць з позивним «Борзий» показує уламок ворожого снаряда на добру долоню. Взагалі ці позиції ворог буквально зрешетив артилерією, а ближче до 8 ранку з того боку посунули ворожі танки. Вони прицільно били по опорних пунктах. Бійці 93-ї бригади заводять свою бронетехніку – БМП. Воювати бойовими машинами піхоти проти танків важко, але вже що є, тут відступати не збираються. Але ми почали з питання провокації, яка відбулася сьогодні вранці на контактній лінії. Хочу вам сказати, що у нас потужна армія, провокації бувають. Армія відповідно сильно відповіла. Ми впевнені, що ця провокація не змінить курс. Курс до того, що ми йдемо впевнено, наближаємось до припинення війни і до миру.